У командному заліку серед дівчат Дніпропетровська область вибороло перше місце. Що це за дисципліна та чому наші дівчата стали найсильнішими, будемо дізнаватися від спортсменки. Це Орина Боровкова, дворазова чемпіонка України серед юніорок з класичного жиму штанги лежачи. Орина, ну вже ми сказали про те, що це жим штанги лежачи, і що це така досить серйозна дисципліна. Тому як так сталося, що така тендітна гарна дівчина обрала для себе жим штанги лежачі? Ну, взагалі, я раніше займалася акробатикою, стрибками на акробатичній доріжці в спортивному клубі «Віват». І десь, коли вже почала вивчати перший дорослий розряд, ми почали додатково ходити до тренажерної зали, та, ну, щоб покращувати свою фізичну підготовку. І однією з справ там був жим лежачи, і потрохи почали займатися, почало виходити, і тренер побачив здібності, і почали розвиватися також і в цьому направленні. Дівчатам не можна піднімати важке. І про це і лікарі говорять, і взагалі ось до якогось віку, особливо, якщо це дівчина ще не дуже сформована, то такі дисципліни намагаються уникати. Але все ж ви займаєтеся цим видом спорту? Так, тут дуже необхідно розуміти, що одразу ти не будеш піднімати вагу 80 і 100 кілограмів. До цього необхідно підходити потрохи. Тобто спочатку це було 20 кілограмів, потім 30, потім 40, і так дійшли. Скільки вже ви тепер можете підняти? 80. 80 кілограмів? Так. А вага яка? 61. 61 кілограм, а ви 80 піднімаєте. Так. Ну, це вважається в спортивній кар'єрі досить таки успішно. Так. А скільки потрібно було підняти кілограмів на самих змаганнях? Взагалі ми з тренером планували пожати 85 кілограмів, але були допущені трошки помилки технічні та психологічні, тому трошки не вийшло. Але будемо працювати далі, покращувати результат і вже намагатися виїжджати на міжнародну арену і там виборювати також медалі. На міжнародній арені чи є такі сильні дівчата, з яких країн і з ким вам доведеться змагатися, аби стати ще кращими, ніж це було зараз на чемпіонаті України? На міжнародних змаганнях у нас дуже сильні дівчата з Франції та з Англії, тому будемо з ними конкурувати та будемо намагатися в них також виграти. Так, тобто ваша вагова категорія – це 63 кілограми. 63, так. І ви якраз в цій категорії можете до 63 кілограмів набирати вагу. Якщо вага буде більшою, то все, ви в іншу категорію потрапляєте? Так, я переходжу в іншу категорію, і там інші нормативи, вони більш складніші, тому треба триматися. Треба тримати цю вагу, так. З приводу дієти і взагалі харчування, то якраз такі спортсмени, які повинні їсти, набирати силу, тримають дуже добре вагу і слідкують за своїм раціоном. Що їсте? Взагалі я стараюся їсти білкову їжу, більше білка. М'ясо їсти? М'ясо, так, яєць, творог, бо якщо їсти лише цукерки, ти багато не сили буде мало, так. Звичайно. Чи є спеціально сформована дієта для кожного дня? Ні. Тут же так більше фантазії. Тобто ви собі можете дозволити будь-що, я так зрозуміла. Так, якщо я дивлюся, що вага трошки в мене починає рости, то там, звісно, коригую своє харчування і намагаюся взагалі держати і тримати в одному. Видно, що ви спортсменка, яка піднімає 80 кілограмів по вам. Я маю на увазі, чи це відображається на вашій фігурі? Я б не сказала. Так видно, що я займаюся спортом, але фігура від цього не страждає. А як тоді ми бачимо спортсменок, штангісток, у яких такі дуже міцні м'язи, і по ним одразу видно, і не зразу зрозумієш, чоловік то чи жінка навіть. Тобто такі, от, знаєте, вже з досвідом перекачані такі спортсменки.
Ну, по-перше, щоб стати такою перекачаною, необхідно займатися дуже-дуже багато років, там 10, 15, 20. І ті дівчата, які такі дуже перекачені, ти не відлічиш, чи жінка це, чи чоловік, то вони, ну, скоріш за все, приймають якісь препарати, і тому вони так виглядають. Угу. А якщо все нормально, так, то тим більше вам же треба контроль проходити. У нас так, є допінг-контроль, тому тут з цим дуже все строго. Угу. Орино, все ж спорт досить серйозний, і в такому виді спорту потрібно мати і внутрішній такий стержень, такий, знаєте, внутрішню силу. Що вам допомагає перемагати? От взяти ту вагу, яку ви хотіли, наприклад? Ну, напевно, розуміння, для чого я це все роблю. Мені, по-перше, це дуже подобається. По-друге, щоб, ну, гарно виступити на змаганнях, необхідно проявити силу волі, впертість, впевну, також розізлитися іноді на себе, коли ти, ну, не зовсім щось виходить так, як ти планував. Угу. Але все ж, чи може зараз оцей спорт вплинути і на щось інше у вашому житті? Можливо, на особисте життя, чи на навчання? Ось як ви поєднуєте і тренування, і щось те, що вам дає можливість розвиватися як особистість? Ну, взагалі я займаюся спортом, працюю та навчаюся в інституті. І тут головне – це вчасно розподілити ті завдання, які в тебе є. І не гаяти марний час. Тобто, якщо ти, у тебе там день розпланований, ти все зробив по плану, і в тебе навіть є багато вільного часу, на який ти можеш просто підділити на себе і, не знаю, там Інстаграм подивитися чи ще щось. Тому необхідно просто працювати, намагатися все це поєднати. Отак. А скільки годин ви тренуєтесь? Як взагалі тренування розподілені? Я тренуюся два рази на тиждень по 2 години. Ну, я вам скажу, це не дуже багато, бо є спортсмени, які чи не щодня тренуються для того, щоб мати гарні результати. Виходить, від природи у вас є сила, і ви просто її трошечки підтримуєте. Ну, так. Угу. Але, ну, для того, щоб ще покращити результат, більше треба тренуватися? Так, зараз будемо придивлятися план тренувань з тренером та, ну, додавати тренування також у тиждень. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, Марино. А покажіть ще й медаль, і що то у вас за кубок був. Що це? Можна подивитися? Угу. Чемпіонат України. Ось так. Так, з класичного жиму лежачи, так. Угу. І медалька є. Це перша ваша медаль? Ні, це моя друга медаль з чемпіонату України. Перша медаль була минулого року. І також у абсолютному первенстві була також перше місце. Абсолютна першість також була, да? Так, це серед всіх вагових категорій. Там по коефіцієнту рахуються бали, і потім за цими балами розподіляється призові місця. І ви бачили, що, ну, все, я стала абсолютною чемпіонкою. Які почуття у вас були? Ну, радість, звичайно, була. Цього разу, ну, третє місце я зайняла, але є ще куди стрімитися, більше треба працювати, і дуже хочеться наступного разу, наступного року все ж таки вибрати перше місце в абсолютній першості. А чи є у вас хлопець, Орина? Ні. Немає? Наразі ні. Отак, зараз всі хлопці, які там дивляться на вас, мабуть, будуть звертати увагу. А що хлопці, не бояться таких сильних дівчат? Ні. Ну, дивлячись, про яких хлопців ми говоримо. Є такі хлопці, що, ну, як дівчата, такі тендітні, маленькі, тому... Ну, вам же подобаються не тендітні, не маленькі, ні? Ні. Ну, я так і подумала, звичайно. Вам подобаються мужні чоловіки, так? А як вони ставляться до дівчат, які займаються таким видом спорту? Це ж піднімати таку вагу. Не кожен чоловік підніме. Вони, ну, позитивно ставляться, навіть таке захоплення в них і дивування, як ця дівчина стільки піднімає. Тому, мені здається, це ніяк не заважає і не буде заважати. Угу. Тобто ви просто собі піднімаєте цю штангу і ніяк в звичайному житті це не відображається на вас? Ні.
Орина, знаєте, цей вид спорту в Україні досить давно взагалі в світі. Як він зараз розвивається? Чи можемо ми сказати, що ось останнім часом результати покращуються і вже є можливість виїжджати і показувати світові, що українські дівчата можуть, вміють, і у них є небагато і конкурентів? Ну, взагалі, цей спорт розвивається досить непогано в Україні. Так як зараз у нас війна, то багато спортсменів все ж таки повиїжджали з України. Але конкуренція є, як і в нас в країні. Також проводять багато зборів, ну, федерація, що дає змогу покращити свої результати. Та потім, виїжджаючи на чемпіонати Європи, чемпіонати світу, наші спортсмени також багато виборюють медалі і перших призових місць. Тому я вважаю, що Україна, вона, ну, дуже сильна в цьому плані. Угу. Ну, це лише одна дисципліна, в якій ви всі змагаєтеся. Ну, так, взагалі. Чи є додаткові? Ну, є пауерліфтинг, там є у нас триборство, тобто тяга, жим лежачи та присід. А є окремо жим лежачи, ну, класичний та в екіпіровці. А що за екіпіровка? Ну, розкажіть більше, будь ласка, про цей вид спорту, бо цікаво насправді, чим він відрізняється від пауерліфтингу, наприклад. Ну, паралітинг – це у нас триборство, тобто три дисципліни, в якій повинен спортсмен виступати. А ось жим лежачи – це одна вправа, яку спортсмен робить. Є три спроби, щоб пожати там першу вагу, другу вагу і третю вагу. В екіпіровці жим – це коли така спеціальна майка одягається. І, ну, в принципі, майже те ж саме, що звичайний жим, проте більшу вагу ти можеш підняти. І більше необхідно напрягатися. А наскільки більшу? Ну, тобто екіпіровка, вона взагалі розрахована на те, що спортсмен буде більшу вагу піднімати? Ну, я взагалі не дуже розбираюся в цьому напрямку жиму. Я більше по класичному жиму лежачи. Але так, якщо, ну, вкратце взагалі, то, напевно, так. Угу. І є судді, так, і хто серед суддів може брати таку увагу і дивитися на те, наскільки правильно і технічно зроблений цей чи інший елемент? Чи ви жали правильно, чи ви розподілили тіло, корпус правильно? Тобто, які є умови, щоб піднімати цю штангу так, як потрібно? Ну, по-перше, ти коли лягаєш на лавку і починаєш жати, там є команди. Тобто ти знімаєш штангу, тобі подають, потім кажуть старт, ти її опускаєш, тримаєш там пауза, ти не повинен раніше команди жати, тобі кажуть жим, ти жмеш і потім по команді також ставиш її, ну, назад на стойки. Якщо ти не дотримався якоїсь команди, то тобі вже не зарахують твою спробу, навіть якщо ти пожав цю вагу. Також повинен таз бути прижатий до лавки. Тобто, якщо таз відірвався, ну, від лавки, то вже не зарахується спробу. Угу. І стопи. Стопи також не потрібно відривати, повністю стопа в нас стоїть на підлозі. І по кутах. Тобто, коли ти жмеш штангу, повинен бути кут 90 градусів, і якщо немає цього кута, то також спроби не зараховуються. А хто це вимірює? Це знімається все? Це вимірюють судді, тобто один суддя сидить по центру, і є два бокових судді. Центральний суддя, він дивиться, щоб, ну, по-перше, він говорить команди, і, по-друге, він дивиться, щоб штанга, ну, лягла в нас повністю на грудь, і був кут 90 градусів. Бокові судді, вони дивляться за тим, щоб нічого не з'їхало нікуди, щоб все було правильно зроблено. Да. Який час дається для жиму? Одна хвилина. Ти повинен протягом однієї хвилини почати робити вправу. Якщо спортсмен не почав робити, то, ну, спроби не зараховуються. І таких спроб, чи були у вас невдалі спроби? Чи були такі змагання, про які не хочеться згадувати? Мені здається, у кожного спортсмена були такі змагання, проте тут головне робити висновки та покращувати далі свої результати. Ну, було таке, насправді, було. Так? Да, було. Хвилювалися дуже? Так. Я знаю, що спортсмени подеколи настільки переживають, що ніби звичну роботу роблять, як завжди, але оце хвилювання їх переповнює і все, і вони можуть кинути ту штангу і все, і нічого не зробити. Чи було таке у вас? Було.
Було таке, що на тренуваннях вдавалося пожати вагу, а на змаганнях не виходило. Не виходило, тому що було звичайне хвилювання і плюс ще переїзд, на змагання проходять на Західній Україні, тому необхідно час доїхати з Дніпра там до Західної України, це теж так, дорога, 15-17 звичайно. Годин, і ти вже трошки сил так потратив, і ще коли виступаєш, також починаєш трошки нервувати, тому іноді не вдається зробити те, що ти планував. А здається так, що та величезна штанга, що вона впаде на того бідного спортсмена, хто дивиться за тим, щоб ця штанга нормально там трималася? В нас перед початком змагань є зважування за 2 години, і ми вимірюємо висоту стоек, тобто це такі штучки, на яких стоїть наша штанга. І коли ми опускаємо штангу, там також є такі страхувальні стойки, на які, якщо навіть вона буде опускатися і впаде, то вона впаде не на самого спортсмена, а на ці засоби безпеки штучки. Все ж є, так? Так, так. А бувало таке, що ця штанга якось на тренуваннях невлучно падала? Нічого такого не траплялося? Ні, такого не було, тому що також тренуємося на спеціальній лавці для жиму, там, де також є ці страхувальні залізні стойки, і тому навіть якщо щось там не вдавалося, то штанга кладеться потім на цю страховку і все, нічого не відбувається. З якої ваги ви почали взагалі своє тренування? От скільки кілограмів брали і за який період ви почали збільшувати? Це було дуже давно. Почала, як і всі, з пустого грифу, з 20 кілограмів, потім почали потрошки додавати вагу, там 30-40 кілограмів, 60. Це в якому віці? Скільки років вам було? Я почала з 15 років. Угу. І ось так за декілька років ви здобули результати? Так, я спочатку виступала в аматорських федераціях і пробувала там свої сили. І вже потім, коли всі нагороди там позабирала, вирішила вже спробувати нашу федерацію. Тут позабирати? Так. Федерація всеукраїнська наша є? Так, ФПУ, Федерація пауерліфтингу України. І от зараз вже другий рік виступаю в цій федерації. Скільки ще треба медалей забрати? Багато. Є мета? Так, мета є, і я дуже сподіваюся, що все ж таки цієї мети я досягну. І дуже хочеться, звичайно, привезти медаль з міжнародних змагань, і як з чемпіонату Європи, так і з чемпіонату світу, тому... Коли це буде? Чемпіонат Європи планується в цьому році у серпні, в Туреччині на початку серпня. Чемпіонат світу не дивилася, чесно. Готуєтесь до чемпіонату Європи? Так. Поїдете? Так. Що для того треба, щоб там вибороти краще місце? Треба підвищувати свої результати, ту вагу, яку ти жмеш, щоб вона була вже конкурентно здатна з іншими дівчатами. Це скільки кілограмів? Хоча б 90. 87,5, 90. Це було б вже непогано. Я, Орина, бажаю вам успіху, щоб та омріяна вага все ж далася. Та й взагалі, найбільше спортсменові потрібне здоров'я. Ось це перше. Впевненість у тому, що він все зможе і результати будуть самі по собі. Тим більше, що ви вже зараз маєте непогані абсолютні результати на чемпіонатах і залишається зовсім небагато. Будемо тримати кулачки за вас і за наших українських дівчат, особливо за дівчат з нашої збірної команди Дніпропетровської області. Хочеться, щоб все було добре. Бажаю вам успіху, а ми зустрінемося за декілька хвилин.